І сьогодні також є загиблі та постраждалі у Львові. З нами на зв'язку міський голова Львова Андрій Садовий. Пане Андрію, вітаю вас. Всім дай Боже здоров'я. Якраз зараз на об'їзді в місті під'їхав якраз до житлових будинків. Маємо біду. Один чоловік загинув приблизно 40 років. 8 людей отримали поранення, їм надається медична допомога. Загалом 10 будинків зазнали ушкоджень. Ну, більше там 2000 вікон повилітало, там двері покрутило. Також школа наша, ну, зазнала руйнувань. Але велика подяка, по-перше, силам протиповітряної оборони, що вони достатньо якісно роблять свою роботу, тому що біди було б набагато більше. Ну і всі служби виїхали вчасно, працюють. Пане Андрію, а чоловік, який загинув, це було попадання уламків у будинок? Це мешканець, так, це мешканець будинку. Більш точна інформація буде, коли вже закінчиться тривога. Скільки загалом ракет і шахедів летіло сьогодні на Львів? Чи маєте вже цю інформацію? Ну, якщо говорити про шахеди, то більше 10 шахедів сьогодні ранком летіло в сторону Львова, Львівщини. Звичайно, що більшість була знищена, але також є і ураження об'єкту критичної інфраструктури. Маю на увазі, що пожежа. Там жертв немає. Ну, слава Богу, з пожежею ми справимося, проблем не буде. Тобто загалом ситуація складна. Я думаю, що з часом буде більше інформації. Як зараз у місті із електропостачанням, водопостачанням, теплопостачанням? Наразі все працює, вода є, тепло є. Ну, оговтуємося від тих ударів, ну і чекаємо, не дай Боже, може ще щось буде. Тому поки є тривога, прохання до всіх бути в укритті. На яку допомогу люди, які постраждали під час цього удару, можуть розраховувати від міста? Ну, по-перше, стосовно комунальної інфраструктури, поможемо з заміною вікон, приведемо все до пуття. Ми вже мали такі кейси неодноразово в місті. Також допомагаємо всім, хто цього буде потребувати. Тобто ми беремо під опіку людей, які зазнають біди. Така є наша політика в місті. Зрозуміло. Дякую вам дуже, що знайшли час до нас приєднатися. Це Дякую. Був міський голова Львова Андрій Садовий. Сьогодні у місті через російський удар, на жаль, є загиблі, є постраждалі. ДСНСники гасять пожежі, і як міський голова закликав, і я до цього доєднуюся, перебувати в укриттях, поки лунає повітряна тривога.